Жителі села Шевченкове, що на межі Миколаївської та Херсонської областей, майже місяць без газу. 4 тижні тому внаслідок обстрілів пошкоджено головний газопровід. Мешканці села говорять, працівники газової служби на виклики відмовились приїжджати, тому мусять пристосуватись до таких умов. Щоб підкинути доріжок, щоб водичка нагрілася. Стаємо по холодочку, поки холодніше трошки на дворі, о, щоб не сильно сонце пекло. І поки розкочегаримо, та й так живемо. Жителька села Шевченкова Світлана розпалює пічку, на якій готуватиме обід. Вже 4 тижні в селищі немає газу. Внаслідок вибухів пошкоджено головний газопровід. Через постійні обстріли газова служба відмовилась приїжджати та проводити ремонтні роботи, говорять місцеві жителі. Без газу ми вже до місяця ми без газу. Бачиш, бачиш, ми їсти варимо. Облаштували отаку буржуйку. Газ вони стараються зробити. Там перебили головну трубу. Саму головну трубу. І діло в тому, що вони бояться там під обстрілами йти варити ту трубу. Газовщики бояться під обстріли їхати. Тому що пуляє, де воно полетить, ніхто ж не знає. А це ж не 5 хвилин роботи. На саморобній печі готує їсти 3 дітям і Надія. Жінка розповідає, з маленькою дитиною робити це в рази складніше. Доводиться по декілька разів на день розтоплювати піч підручними засобами. Сюди кидаю цю бумажку під низ, туди віточки і розпалю. А що робити? Отак я роблю, отак ставлю тут каструлька, там каструля велика, щоб не менше був диму. І ще так вибираємо, щоб не бахкало, щоб можна було приготувати. А так ніяк не приготовиш. Отут я готовлю їсти дітям, в мене 3 дітей. Що мені робити? Газу нема, світу нема, води нема. Ми живемо, нас бахкають кожен день, а світ не роблять, газ не роблять. Що це таке? Уже 3 неділі. 3 неділі, це 4-5 неділя. Що ж це? Це взагалі невиносимо, як ж воно може? Оце отут каструля одна, каструля втора, третя, в мене всі чорні каструлі. Кожні люди отак готовлять. Намагалась достукатись до газовиків із Світланом. Жінка близько 20 разів залишала заявки на гарячі лінії. Говорить, відповіді так і не отримала. Дрова накидуєш і воно горить, бо світла немає і газу теж. Мічтати можемо довго. Наші нічого не хочуть робити. Сказали, що ми не платимо за газ і не буде нам газу. На урядову лінію вже, мабуть, раз 10 дзвонила і заявки вже мої ціла куча і вони вже не хочуть їх прийти. Газ сказали, що зробили, але газу не буде із-за того, що у села дуже велика заборгованість. Нам він не нужен до кінця сентября. Його нам ніхто не хоче подавати. Хоч тут людей немає, тут мало людей. І на даний момент, як би ти хотів би за той газ заплатити, за ту електрику? Ну, роботи навіть немає. Вони ні разу не появилися, щоб щось поремонтувати. Це ремонтували наші люди. Ось скільки лазять, скільки все, ось дивись, це труба газова. Погасити заборгованість за користування газу місцеві жителі не можуть. Пояснюють, в селі немає зв'язку та інтернету. Пенсії та інші соцвиплати не отримують, бо сільська пошта та каса не працюють. Ми без газу сильно, ми розуміли, що треба потерпіти чуть-чуть. А тепер ми вже не знаємо скільки, вже 3 неділя, ми без газу. І неізвісно, коли буде, бо вони не хочуть робити його. Бо їм там неудобно, їм не рентабельно, і люди не платять. Я не можу заплатити за газ, тому що в нас немає ні інтернету, ніде нічого. Поїхати я не можу в город. О, я пенсію не отримала, ще за февраль не отримала. Де я можу заплатити? У нас немає ні почти, ні збіркаси, нічого немає. І тут стріляють все время. Окрім головного газопроводу, перебиті також і інші мережі постачання. Через постійні обстріли газова служба не може приступити до відновлюваних робіт. Про це повідомила Ірина Крисанова, прес-секретарка «Миколаївоблгаз». Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаївщина.